Новий проєкт інклюзивного ринку праці для України вперше реалізується на Рівненщині. Відтак, Міжнародна організація праці ініціювала створення місцевого партнерства у сфері зайнятості у двох містах області. Таке партнерство в майбутньому забезпечить нові робочі місця та поповнення міського бюджету. Серед інших активностей у рамках нашого проєкту йде технічна підтримка Державної служби зайнятості, також розбудова системи прогнозування навичок. Але сьогодні ми зібралися для того, щоб підписати меморандум про створення та функціонування місцевих партнерів зайнятості в Рівненській області, а саме в місті Сарни та Млинівській ОТГ. Сама ж концепція полягає у тому, як зацікавлені сторони на місцях можуть вдало співпрацювати для того, аби створювати робочі місця та розвивати свої громади. У практичному вираженні робота полягатиме в тому, як навчальні заклади можуть готувати правильну і потрібну робочу силу, яка потрібна саме на місцях, як місцева влада може допомагати та як роботодавці можуть висловлювати свої потреби в робочій силі на зараз і на майбутнє. До прикладу, аби забезпечити план дій у Млинівській ОТГ та Сарнах на наступні 2 роки, спеціалісти проєкту працювали над розробками впродовж 6 місяців. Я думаю, що в свідомому відношенні всіх учасників проєкту до цього дасть можливість створення нових робочих місць, легалізація тих робочих місць, які є, підвищення конкурентоспособності тих людей, які приходять до роботодавців, і саме головне, роботодавцям дасть можливість знайти тих людей, які сьогодні є безробітними, але які хочуть знайти роботу, і завдяки впровадженню проєкту вони будуть навчені тим спеціальностям, які будуть у цих двох громадах. Зазначимо, що спочатку такий проєкт був спрямований лише на одну територію. Проте процес відбору міст відбувся спільно з місцевими представниками влади та громадськості, які порадили долучити ще одну Млинівську ОТГ. Робочі місця мають дійти до самого низу. Я би навіть сказав, більше не створення нових робочих місць, а можливо навіть актуальніше зараз питання самозайнятості населення. Тому що проєкт Млинівський направлений на те, щоб мешканці могли здавати молоко по нормальній ціні, більш-менш не по 4 гривні, а бажано там в межах 7-8 гривень. До 50 сімей це може робити, вони будуть отримати кошти і не потрібно буде їхати за кордон заробляти їх. На завершення усі сторони підписали документи, розроблені в ході реалізації проєкту в області. Діана Храбан, Андрій Криш, випуск новин.